Значить, це ми зняли вино з усадку. Воно 10 днів стояло чи 12 на тихому брудінні, температура 20 градусів. Все. Пробувати. Яке воно на колір? Просто щоб цвіт посмотрети. Красиве, да? Ну, запах вин, незвичайний запах. Нема нічого такого гіркого, не відчуваю. На смак горіч є. Вино добротне таке. Я б сказала, що це неякісне вино. Йому ще трошки добродить. Ну, в принципі, бродіння майже не відчувається. Виходить, що воно вибродило майже.